Це Олена Люшина, студентка Запорізького національного університету. Тиждень тому життя дівчини докорінно змінилося. Її матері лікарі поставили діагноз – рак. Жінка наразі перебуває в реанімаційному відділенні обласної клінічної лікарні та потребує донорської крові. Аби зібрати її необхідну кількість, Олена звернулася до волонтерів. Минулого тижня в моєї мами стався напад. Її на швидкі привезли сюди в реанімацію. Виявилося, що в неї пухлина у кишківнику. Через кілька днів діагностували рак. Пухлина кровоточить, тому мама почала швидко втрачати кров. Необхідно було багато крові. Я почала питати у друзів про донорство. Ліза, координаторка акції «Здай кров, рятуй життя», допомогла швидко знайти людей, аби зібрати мамі для операції кров. Аби зробити 1 літр еритроцитів, котрі їй потрібні, потрібно 20 людей, а літер потрібен не один, тому, можливо, знадобиться близько 30 людей мінімум. До нас звернулася дівчина, студентка ЗНУ, з проханням допомогти її мамі у запасами крові, і ми організували акцію, написали пост, запросили волонтерів, вони зареєструвалися, і ми прийшли, власне, щоб здійснити це сьогодні. Стати донорами та здати кров для матері Олени погодилися 5 волонтерів. Це хлопці та дівчата, яким за правилами має бути не менше 18 років. Спочатку вони проходять необхідне обстеження. Кров попередньо перевіряють на відсутність захворювань у майбутніх донорів. Також лікарі дізнаються, чи не має людина протипоказань, та зважують її. Адже вага донора має бути не меншою за 50 кілограмів. Медики наголошують, що напередодні дня процедури не варто вживати смажену та важку їжу, а також алкоголь. Необхідно обстежуватися, якщо є якісь супутні захворювання, наприклад, ВІЛ, або гепатитами перехворіла людина, або є ще якісь захворювання, коли це буде шкідливим для вашого здоров'я. Люди в такому випадку не можуть бути донорами крові. В'ячеслав Бахарєв демонструє холодильники, де зберігається донорська кров і плазма. Та зазначає, наразі в лікарні її не бракує. Втім, наголошує, що через карантин кількість людей, які бажають здати кров, зменшилася. Саме тому Українська волонтерська служба ініціювала акцію «Здай кров, врятуй життя». До неї долучилися в 7 містах країни, аби поповнити банки крові. За інформацією координаторки акції Єлизавети Токмакової, розраховують, що участь візьмуть щонайменше 700 донорів. Це дозволить врятувати життя понад 2000 людей. Ця акція є всеукраїнською і вона направлена на підвищення культури донорства та для того, щоб показати людям, наскільки це важливо. Тому що наразі в Україні є проблема з запасами крові і ми, скажімо так, і поповнюємо запаси крові і розповідаємо про те, як це важливо. Всеукраїнська акція «Здай кров, врятуй життя» триватиме до 7 червня. Юлія Сенек, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.